7 червня в опіковому відділенні Ужгородської лікарні помер 51-річний чоловік, який вчинив самопідпал біля Закарпатської обласної прокуратури. Зараз тут вже нічого не нагадує про цю трагічну подію. А все, що поки вдалося дізнатися, це подробиці. Перед тим, як чоловік вчинив самопідпал, він 3 роки судився з поліцією та газовою компанією через, на його думку, неправомірні дії з їхнього боку. Конфлікт, про який йде мова, стався 17 серпня 2016 року між загиблим і патрульною поліцією. Тоді правоохоронці разом із представниками Закарпатгазу завітали до його оселі, аби відключити газопостачання внаслідок боргу у 24 тисячі. Чоловік почав агресивно себе поводити. Врешті, щоб остаточно не впустити газовиків додому, чоловік жбурнув під ноги правоохоронців коктейль Молотова. За словами дружини загиблого чоловіка, тоді нібито від цих дій ніхто не постраждав. Тож заявниця обвинила неправомірними дії патрульних і працівників Закарпатгазу, що її чоловіку та сину були заподіяні тілесні ушкодження. Проте у ході розслідування не виявилося складу злочину в діях правоохоронців. Ця постанова прокуратури, вона підтверджена судом, тобто не встановлено в діях працівників правоохоронного органу будь-яких протиправних дій. Це все досліджувалося в рамках кримінального провадження, тобто є зібрані докази і вони всі наявні в матеріалах кримінального провадження. Стосовно працівників приватної установи, матеріали кримінального провадження скеровані для проведення подальшого досудового розслідування до міськвідділу поліції. Зараз там триває досудове розслідування. За декілька днів до підпалу чоловіка біля обласної прокуратури його дружина звернулася із проханням скасувати постанову прокурора області про закриття цього кримінального провадження. Проте суд відмовив заявниці у скасуванні даної постанови прокурора області, так як вона не є потерпілою у даному випадку. Чи пов'язана дана подія власне з підпалом, з самопідпалом так чоловіка, чи ні, ми не можемо встановити, але ми достеменно знаємо, що коли заявниця приходила за повним текстом ухвали з такого рішення суду, то суддя їй роз'яснив, що з даним правом може звертатися до суду власне її чоловік або син. Вона жодних претензій до суду не мала, і тому ми не можемо встановити, чи є якийсь прямий або опосередкований зв'язок, чи немає. Іншу справу, якій загиблий виступає обвинуваченим, закрили у зв'язку з його смертю. Достеменно дізнатися точну причину самопідпалу досі нікому не вдалося. За подробицями інформаційних джерел, чоловік мав психічні розлади.